Що найкраще пасує людині під час зими, морозу та заметілі? Звичайно, ключка, шайба та ковзани. Хокей на відкритому повітрі завжди мав особливу атмосферу. Це знають і у Тернополі, де вп'яте відбувся турнір «Тернопіль Хокей Класік». Дійство проходило на центральній площі міста, і в ньому участь брали 12 команд з усієї країни. За перипетіями уважно слідкувало багато глядачів, але серед них були й не лише звичайні люди. Навіть сам Олександр Сергійович Пушкін зацікавленим поглядом спостерігав за баталіями, адже в його часи такого видовища ще не було. Чинні чемпіони 19-го року, саме оцей кубок 2 роки в нас зберігався, так як в прошлому році не було погоди, не було можливості організувати цей турнір. А в цьому році також погода нас підвела, але все одно ми зібрались. Навіть на одному майданчику, я думаю, турнір дуже пройшов на хорошому рівні, команди всі задоволені. Та спочатку атмосфера повинна була бути ще чарівнішою. Турнір мав проходити на міському озері, де й попередні 4 рази. Проте за кілька днів до старту випало стільки снігу, що довелося терміново рятувати змагання і переносити їх на центральну площу. Дійшло до того, коли в п'ятницю вже ми почали чистити льод. 1-2 трактора виїхали, вони буксують і не можуть толкати льод. А з чим зв'язано? Тому що велика маса снігу, вона давить на льод. Лед треснув, і вода почала підніматися, і прям гейзером била із трещин. Підтримало організаторів разом з учасниками і Українська хокейна ліга. Її спортивний директор Олександр Побідоносцев провів для найкращих гравців команд майстер-клас. Це вже друге тренування зіркою УХЛ та перематч. Здорово, приємно, що стільки людей дійсно боліють хокеєм, займаються хокеєм, організовують турніри, навіть серед любителів. Видно, що є зовсім молоді хлопці, ну... Судя по всему, в некоторых городах нету детских и юношеских школ. И очень хочется, чтобы вот даже в таком городе, как Тернополь, появился современный каток, куда можно будет привести своего ребенка в хорошие условия, чтобы он занимался хоккеем. В этом году УХЛ приматчик к нам подключились, помогли. Психологически тяжело этот проект толкать. Александра не Надеюсь, ліга нам поможе, як-то нова ідея, нове розвиття. Не пропустив цікаву подію і гравець баскетбольної суперліги Олександр Тищенко. Центровий Тернополя щойно повернувся з київського баблу і вирішив відпочити. Хокей дуже подобається, з дитинства болію за Філадельфію Флайерс і за київський Сокол. Ну і розвіється немножко, тому що після бабла дали нам 2 дні вихідних. Вчора день поспав, сьогодні, ну, 2-й день спати вже не дозволив собі. Команди грали у режимі нон-стоп з 9 ранку до 7 вечора впродовж 2 днів. Всі були у захваті, тож файне місто Тернопіль повністю виправдало свій статус.